Ужгород знову тужить. Містяни прощаються зі ще одним захисником України. Більше самий мене стану більше від снів. Дай мені почути радість свою з веселістю, зрадіють кості мої покорені. Відверни лице твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня моє серце. Андрію Жуковському було всього 39 років. Ріс разом з братом у вихованні батька військового. У 10 років втратив матір. Одружився, мав сина. Довгий час працював електрозварювальником, а як окупанти посягнули на цілісність України, пішов у військо добровольцем. Андрій був дуже доброю, хорошою та чуйною людиною. Завжди першим приходив на допомогу. Його щира душа та серце завжди були для всіх відкриті. Він був світлим, щирим, з добрим почуттям гумору чоловіком, посмішку якого будуть пам'ятати завжди його рідні і близькі. На 39-му році життя молодший сержант, командир відділення десантно-штурмового взводу, помер під час виконання бойового завдання в районі Мар'їнки Донецької області. Сповляй на мене і помилуй мене за правом тих, що любить ім'я Твоє. Ми сьогодні промовляємо ці слова, що Андрій вже не може сказати. Споглянь на мене, помилуй мене. За правом тих, що люблять ім'я Твоє сьогодні, право ті, які ми сьогодні, дійсно, ще раз скажу, сьогодні привозносимо цю молитву. Попрощатися з героєм прийшли найрідніші, друзі та просто небайдужі ужгородці. Від командувача ЗСУ вручили відзнаку посмертно. Поховали воїна на пагорбі слави. Вічна пам'ять полеглим воїнам України.